сцені. В одній з таких ТВК у столиці наша журналістка Юлія Ковтун. Вона на зв'язку зі студією 4-го. Тож, Юлю, вітаю. Будь ласка, тобі слово. Вітаю, вітаю наших глядачів. Так саме зараз ми перебуваємо в приміщенні Солом'янської районної у місті Києві територіальній виборчій комісії, де саме в цю хвилину триває підбиття підсумків голосування. І поруч зі мною голова комісії. Вітаю вас. Представтесь, будь ласка. Голова територіальної виборчої комісії Самборська Дєня. Дуже приємно. А розкажіть, будь ласка, які проблеми виникали у вас при підрахунку бюлетенів? Не про підрахунку бюлетенів, а ми приймали бюлетені, ми приймали протокол для вчі бюлетенів. Підрахунок бюлетенів ми не проводили, ми приймали протоколи про підсумки, про результати голосування на виборчих дільницях. Район немалий, у нас в районі 133 виборчих дільниці, і прийом протоколів тривав майже 2 доби. Ми намагалися, щоб не створювати черги, щоб люди теж стомлені розуміли. 2 протоколи про підрахунок голосів виборів Київського міського голови і виборів Київської міської ради про результати виборців. І тому це трохи займало часу, тому що кожен протокол всіх кандидатів треба було зачитати, оголосити цифри, скільки голосів віддано за кожного депутата, за кожного кандидата. І це трохи тривало, тривалий час. Тому ми робили зараз, у нас якраз технічна пауза, ми вже закінчили прийом протоколів від дільничних виборчих комісій. Наразі іде встановлення підсумків голосування, і цим, власне, займається територіальна виборча комісія. Ми звіряємо абсолютно всі примірники протоколів, перший, другий примірник, підсумовуємо і вже будемо здавати протокол територіальної виборчої комісії, де будуть встановлені підсумки голосування. А чи були якісь труднощі, можливо, інциденти? У нас були скарги, ми їх розглядали, частину скарг ми розглянули вчора, частину скарг ми будемо ще розглядати сьогодні. Так, були скарги на те, що на одній із дільниць неможливо встановити результати голосування на підставі якихось там зловживань і порушень виборчого кодексу. І територіальна виборча комісія підтримала, прийняла рішення про перерахунок голосів, так як вимагав офіційний спостерігач. Перерахунок голосів на цій дільниці тривав в нас в приміщенні, в присутності дільничих виборчих комісій, в присутності багатьох офіційних спостерігачів. Ми на це витратили більше 4 годин часу, і протокол абсолютно співпав, голос в голос. Копія протоколу зараз висить у нас на дошці. Всі офіційні спостерігачі переконалися, що там не було жодних порушень. Але, на жаль, скарга була, ми її розглянули, витратили дуже багато дорогоцінного часу. Розуміємо, що вибори надзвичайно непрості і важко і членам дільничих виборчих комісій, і важко і членам територіальної виборчої комісії. З огляду на те, що у нас багато виборчої документації, то у нас і швидка допомога була, тому що в одного з членів територіальної виборчої комісії просто стався гіпертонічний криз з огляду на те, що тягали ось ці мішки. Тобто, надзвичайно непрості вибори, але ми працюємо. Продовжуємо працювати. Так, бачимо, що позаду вас є такі купи мішків. А розкажіть, що в них зараз є? Я так розумію, кожна групка цих мішків представляє якусь певну дільницю виборчу. Як відбувалося сортування? Розкажіть, будь ласка. Коли ми приймаємо виборчу дільницю, в основному це приїжджає керівний склад, вони одразу приймаємо від них виборчу документацію, перевіряємо комплектність цієї виборчої документації, перевіряємо, чи не порушені там пакети, в які були запаковані виборчі бюлетені за того чи іншого кандидата, цілісність цих пакетів, перевіряємо примірники протоколу, щоб там все було правильно записано, потім ці оголошуємо результати протоколу і потім передаємо на опрацювання, наскільки система онлайн приймає, показує, чи правильно складений протокол. І тоді вже ми приймаємо рішення, або ми приймаємо цей протокол для подальшого опрацювання у виборчій дільниці, або ми відправляємо його на уточнення, або на перерахунок. А от ви розказували, що
Ті протоколи ви зберігаєте в певному сховищі. Розкажіть, будь ласка, про це. Так, коли ми оголошуємо технічну паузу з огляду на те, що мусимо оголосити, так, то ми оригінали протоколів і перший, і другий примірник, всі оригінали протоколів під наглядом, вони офіційні спостерігачі це все бачать, ми закриваємо в таку спеціальну приміщення, де у нас зберігалися протоколи, бюлетені, де у нас зберігалися бюлетені. І це приміщення ставиться на сигналізацію. У нас цілодобово тут стоять охоронці, поліція охороняє і виборчу документацію. Але це приміщення безпосередньо, де зберігаються протоколи, оригінали протоколів. Ми ставимо на сигналізацію і пароль від цієї сигналізації знаю тільки я, як голова територіальної виборчої комісії. Я ставлю на сигналізацію і в присутності багатьох членів і спостерігачів знімаю сигналізації. І тоді продовжуємо працювати далі. Щиро дякую вам, що прокоментували всю ситуацію, а ми будемо і надалі спостерігати, як відбувається підрахунок цих протоколів і слово студії. Дякую, Юлі. Юля Ковтун, наша журналістка, пильно стежить за тим, як відбувається процес на ТВК Солом'янського району. А ми ж продовжуємо рухатися з інформацією наступною. Обурилися перерозподілом 104 мільйонів гривень на діагностику раку, на ремонт доріг та освіту у фонді таблеточки. І додали, найбільше вражає нездатність МОЗу використати гроші на реалізацію проєкту з удосконалення молекулярно-генетичної діагностики онкозахворювань. Такого у ветері 4 каналу заявив виконавчий директор фонду «Таблеточки» В'ячеслав Биков. До процесу там претензії немає. Претензія насправді з'являється тоді, коли ми дивимося, що відбувається. Коли в нас фактично з медичної сфери гроші забирають і перенаправляють не на інші медичні проекти, а не на боротьбу з тим самим коронавірусом, про який сьогодні так багато всі говорять, а забирають і перенаправляють на будівництво доріг, на розбудову шахти, на підтримання архітектури. Ну просто тоді виникає питання, ну невже немає в медицині недофінансованих проєктів, на які б можна було перенаправити ці гроші? Але знову ж таки, сама ситуація, якщо трошки відступити назад, вона ну вже дивна. Як можна було за 3 роки не використати грошей? Свою чергу в Міністерстві здоров'я пообіцяли, що в інституті раку таки збудують молекулярно-генетичну лабораторію. Зволікання пояснюють бездіяльністю попередників. Ці кошти передбачалися в 2018 році, в 2019 році. Просто ніхто нічого не робив. Для того, щоб збудувати цю лабораторію, потрібно було як мінімум зробити проєкт будівництва цієї лабораторії, як мінімум пройти певні процедури для того, щоб її збудувати. Ці процедури на сьогоднішній день Міністерством охорони пройдені. І зараз ми поговоримо з співзасновником організації «Пацієнти України» Дмитром Шарембеєм. Дмитре, доброго дня вам. Добрий день. Чи з свого боку, як ви бачите цю історію, чи дійсно пояснення з того, що це винні попередники, дозволяє використовувати ковідний фонд, ну, замість, я так розумію, тих грошей, які могли би перерахувати на потреби медичні, на дороги? Ну, на самом деле, все это ложь. И, к сожалению, мы находимся в 2020 году в таком концентрированном лживом коммуникационном пространстве по отношению к докторам, пациентам, этим людям, которые находятся в реанимации. Почему? Президент, премьер-министр, министр здравоохранения каждый день рассказывают о том, как они переживают за людей. А сами, забирая у больных и у врачей, отдают деньги, например, в асфальт. Либо еще на любые какие-то проекты. Это все демонстрация наплевательского отношения к медицинскому персоналу и к больным людям. Почему? Наша система здравоохранения недофинансирована на 70 миллиардов. На 70 миллиардов дефицита с 1 января 2020 года. Вы представляете, имея такой большой дефицит ресурсов, получая какую-то помощь, отдавать это на какие-то строительные проекты. В результате этого в реанимациях, конечно, нет препаратов. И, конечно, там не будет оборудования. И, конечно, там будут умирать люди. Не существует никаких, как это сказать, предыдущих власти, которые виноваты в том, что министерство либо министр не умеет работать. Он за целый год не смог организовать даже закупки препаратов, имея деньги в полном объеме на препараты с 1 января на счета.
В этом не виноваты люди, которые работали до него. В этом не виноваты команды, которые... В этом виновата жадность, глупость, ну и, конечно же, кощунственное отношение к людям. Пане Дмитре, а взагалі, чи є у вас комунікація з Міністерством охорони здоров'я, з Степаном, з його командою? Чим взагалі він займається, окрім того, що ми бачимо кожного ранку на брифінгах? Наш фонд 100% жизни і пацієнти України ми вже пережили 20 міністрів. Очевидно, что министр Степанов не является финальной страницей существования этих фондов. И мы переживем еще 20 министров. Мы взаимодействуем с Министерством здравоохранения на разных уровнях по разным программам, потому что мы являемся фондом, который поставляет техническую помощь в Украину. Мы поставляем оборудование в реанимации из-за рубежа для спасения людей, у которых ковид. Вот сейчас мы поставили 19 клиник в реанимационных, мобильное оборудование, которое дает возможность за 45 секунд проверить кровь человека для того, чтобы он не умер. Еще строим практически 19 клиник, оборудуем кислородным оборудованием каждой кровати. Мы, конечно же, взаимодействуем с системой здравоохранения как система, а не персонально с министром, система для того, чтобы сейчас спасать людей. Но за все свое время существования, вот сейчас, вот я не знаю, уже там, у нас практически конец года, наш фонд, который является самым большим финансовым благотворительным фондом в Украине, ни одного раза мы не встретились с Степановым, как с министром, для того, чтобы согласовать гуманитарную помощь поставки, планы поставки. А мы поставили больше, чем на 80 миллионов поставок в Украину, в больницы, врачам, чтобы их спасать. И это, конечно, иллюстрация отношения министра, к сожалению, таким благотворительным фондом, который сегодня спасает докторов и больных людей. Ну, как это сказать, так, игнорирование. Вот так. А пане Дмитре, чи є у вас взагалі інформація? Бо ми з цими даними кожного дня по коронавірусу забуваємо про інших хворих системних захворювань. Чи є у вас ситуація? Наскільки змінилася ситуація з березня місяця в Україні по іншим захворюваностям? Ну, якщо ви знаєте по якимось конкретним групам, чи є смертей більше за цей період, аніж було до початку карантину? Хтось веде облік взагалі цих хворих? В будь-якому епідемія коронавірусу ускоряє для всіх больних людей, особливо, якщо у них хронічні захворювання, повищує ризик їх смертності. І, звісно, це впливає на процент умирання. Але ми розуміємо, що ігнорування інших захворювань, звісно, приводить до падку там. Чому? Ну, наприклад, з 1 января 2020 року в Україні не були проведені торги Міністерством здравоохранения до сьогоднішнього дня. Они саботировали процесс передачи закупок ДП, медицинские закупки, которые бы квалифицированно это сделали, и дотянули аж до осени. А в финале, вот буквально вчера, приняли такое коррумпированное решение на уровне кабинета министров. Они решили вернуть схему Богатырева и партии регионов и подписали документы, что все закупки в этой стране в медицине должны вернуться в стены Министерства здравоохранения. И они своими ручками, вот им нечем больше заняться, будут заниматься закупками в этой стране 2 месяца до конца года осталось. И, конечно, они завалят для других на залоги абсолютно все. Мы, как фонд, лечим в этом году 120 тысяч людей 10 месяцев, ну, разными схемами лечения вируса иммунодефицита, потому что государство не купило лекарств. Вот если бы не было нашего фонда, эти 120 тысяч людей бы уже не жили. Вот просто не жили. И на самом деле, это слава Богу, что в некоторых нозологиях есть мы. А есть те болезни, где нет таких фондов, нет такой помощи. И они, конечно же, меньше. И там беда намного страшнее. Ми просто говоримо зараз серед іншого про онкопотреби, потреби онкопацієнтів. Взагалі їх лікує? Я перепрошую, да. Я зараз таке просте питання. Да. Їх лікує хтось чи ні? В значительной степени накопления 2019 года препаратов перешли в 2020 год. Они довольно можно уже перебрать. Завал в закупках привел к провалу в клиниках, в которых уже исчезли препараты и не лечат некоторых больных людей. Но самое страшное, что вчера на кабинете министров было принято решение у онкобольных людей забрать 61 миллион и отдать его на асфальт. Вот я скажу так, асфальт это не лекарство, и это не реанимация, это не химиотерапия. Это не новое лекарство. Если асфальт является лекарством, пускай его зарегистрируют. Вот те люди, которые принимали подобное решение, я даже не понимаю, чем они могли думать своей головой, зная, что сегодня человек, лежа в больнице, не имеет курса химиотерапии. И на его глазах забирают его лекарство и закатывают его в асфальт. Это, по сути, этих больных закатали в асфальт вчера на 61 миллион.
А пане Дмитре, у тебе є питання? Да, Альон, будь ласка. Поки ми говоримо про фінанси, вчора на засіданні Кабінету міністрів прийняли рішення від імені Міністерства фінансів. Тепер гроші, які є на рахунках медичних закладів, аби вони перебували на зберіганні не в банках, а передавали ці гроші до державного бюджету, тобто були на зберіганні в державному казначействі. Пане Дмитре, поясніть, будь ласка, наскільки це може обернутися тим, що українці втратять доступ до такої програми, як доступна ліка для певних категорій, доступні ліки для певних категорій людей, і первинка, яка фінансувалася за рахунок коштів, на які виділені, так, були, тобто кошти, які були виділені на первинку, і це медсестри, ну і весь, скажімо так, персонал, який отримував зарплатню, також під зривом того, що ці люди не зможуть отримувати зарплатню, адже фактично оці кошти медзакладів будуть в загальному державному бюджеті. І Ольга Стефанишина, народна депутатка, говорить про те, що це не що інше, як геноцид. Я зацитую статтю. Усе просто, перепрошую, допис. Такою ціною Мінфін намагається приховати дірку в бюджеті. По суті, хоче перекласти кошти з однієї кишені в іншу. Це одноразова акція, яка на якийсь час допоможе уряду зробити вигляд, що кошти в бюджеті є ціною незалежності та ефективності медичних закладів. Як ви, пане Дмитре, прокоментуєте от таке рішення Мінфіну? Чим воно може бути згубним для українців? Так. Да. Я думаю, сьогодні ночі всі главврачі, врачі районних лікарень, їх управлінці не спали. Потому что в Украине произошла катастрофа, банальная катастрофа, которая теперь даст возможность движению ресурсов без закупок, без ничего, и станут абсолютно все программы. Я согласен с тем фактом, что это такая иллюстрация прикрываться шторкой, что у нас все хорошо, а на самом деле теория беда. Таким же успехом им лучше всего восстановить Советский Союз, чего уже мелочиться. Чего уже просто казначейство возвращать? Да пусть уже нарисуют на своей голове Советский Союз, да и все. И пускай контролирует один человек, все управляет один человек. Я думаю, что это, по сути, уничтожение медицинской системы. И, к сожалению, в условиях ковида это катастрофа для всех больных людей. Почему? Потому что географически ограниченное перемещение людей не дает им возможности вообще даже документально осуществлять что-либо сейчас с банками, врачам, пересматривать какие-то договора. Это минимум полтора месяца работы. До конца года два месяца. Если задать прямой вопрос кабинету министров, с какой целью вы разрушаете систему здравоохранения и с какой целью вы больных людей лишаете лекарства? Для меня, как для пациента и пациентской организации, очень важно получить на это ответ. И я понимаю, что они промолчат и не будут ничего комментировать, но для всех врачей и пациентов, к сожалению, это смертоносная новость. Но в любом случае, я призываю все организации, всех врачей сопротивляться подобной дурости и впредь не позволять на министра здравоохранения номинировать политически угодных людей. Потому что министр здравоохранения должен обслуживать пациентов, а не политиков, которые сидят выше. Пане Дмитре, а тоді давайте пояснимо глядачам оцю процедуру, якщо ви допоможете розібратися юридично. Кошти медзакладів, які перебувають на рахунках в банках, правильно? Це кошти не державні. Да. Тобто фактично... Ні, вони вже клініки... Подождите, стойте, це наші налоги. Наші. Это не Минфин налоги, это не Кабмина, это не Степанова, это не аппарата президента. Наши. Чтобы больница занималась операциями в свое время, у них есть какой-то банк, с которым они сотрудничают, в которых счета размещены, и деньги, они выплачивают зарплату, много чего делают. И, по сути, если человеческим языком перевести решение Кабмина, они всем больницам сказали закрыть эти счета, перевести деньги в один орган казначейства государства, и с казначейством государства все больницы, там 300 тысяч закладов в этой стране, всех там и маленьких вот таких вот, будут согласовывать, как им заплатить и купить щетку. Либо купить мыло. Вы понимаете, вот логически, что это кома, которая остановит все здравоохранение раз и навсегда. У меня принципиальное предположение, что это делается намеренно, только я не понимаю, кто рисует планы уничтожения системы здравоохранения в Украине.
І тоді наостанок, от ви зазначили, що 70 мільярдів недоотримання бюджету саме на потреби Міністерства охорони здоров'я. Фонд теж зараз розпилюють так, як бачиться зараз Офісу Президента, я так розумію. І тепер за рахунок децентралізації намагаються, от ми вчора почули від представників громад, що повісити всі ці розходи саме на місцеву владу. Це заглибить ще більше цю кризу охорони здоров'я? Чи, можливо, це є єдиний порятунок, що з місцевих бюджету будуть якось по клаптикам перекривати? Ні, смотрите. Смысл в следующем. В 2019 году, в конце года, Украина должна выполнить норму закона, который говорит следующее. 5% ВВП государства – это минимальный объем ресурсов, который государство должно тратить на систему здравоохранения. Верховный Совет, Министерство здравоохранения и президент принимают на уровне 2,9, не 5, но забывают об этом сказать всем людям и системе здравоохранения. И таким образом образуется вот такая дырища. Но министерство ничего умнее не придумало, как обвинить эту дыру в реформе здравоохранения. Просто ума на больше не хватило. Так вот, врачи в физиатрии, психиатрии оставили без денег тех, кто голосовали за бюджет 2020 года. Я открою секрет всем врачам на 2021 год. На следующей неделе планируют голосовать бюджет на 2021 год, в котором также планируют послать их подальше и разводкинуть им 1 миллиард по 3 тысячи гривен доплаты. Что произойдет в результате? Эти системы все будут недофинансированы. И на самом деле все сказки 10 месяцев подряд, что кто-то переживает за докторов, за медсестер, за больных, является банальной ложью. Так вот, на следующей неделе все доктора узнают настоящее отношение правительства и Верховного Совета по отношению к ним. Если Украина не выполнит норму своего закона, 5% ВВП, это говорит о том, что они просто топят нас в этом ковиде и больных, и врачей, и всех тех людей, которые работают в этой системе. Ну, а ви за собі кажете, що ви не знаєте, хто ініціатор і хто протягує всі ці рішення. А у вас є якісь варіанти, принаймні, ви же всередині системи? Ні, за це відповідає конкретно Степанов. За это конкретно отвечает Степанов и несет прямую ответственность. Также президент, который до сегодняшнего дня не делает рокировку. Окей, не справляется этот министр. Вы почему его не меняете? Это же простое дело, очень понятно. За год поменяли троих, уже четвертого поменяйте. Все уже привыкли к этим переменам. Но если его будут менять, то не надо выбирать удобного. Надо выбирать того, кто умеет управлять системой здравоохранения, а не заниматься выборами в Одессе, кто понимает, что для него приоритетом является система здравоохранения, а не МВД, потому что из 65 миллиардов врачи получили аж 1. 30 получили дороги, все остальное Аваков забрал. Вот такой министр. Зачем оставлять человека, который даже за своих врачей не борется? Я думаю, в этом нет никакого смысла. Я думаю, кабинет министров и президент должны сделать выводы из этого провала 2020 года, видоизменить финансовую политику в системе здравоохранения и выбирать того менеджера, который способен управлять этой системой и вести реформу дальше. Пане Дмитре, а все ж таки реальна відставка? Є постанова про звільнення, зареєстрована постанова про звільнення Степанова. Не набирає вона чинності, поки не ухвалений державний бюджет? Чи чого зволікають все-таки з відставкою? Я думаю, не сложно ответить, чего ждет Шмыгаль или чего ждет президент и Верховный Совет. Я думаю, это объема смертности. Вот просто мало, наверное, людей умерло в этом году. Хотят, чтобы умерло больше. Ну, например, чтобы в 2021 году меньше денег на нас потратить. Жизнь и люди должны быть приоритетом номер один. А Степанов и все остальные приоритетом номер два. И, к сожалению, это сейчас так не выглядит. Но в любом случае все пациентские организации будут бороться за свое право жить. Будут бороться, чтобы ни в коем случае они нас не вернули в Советский Союз. Будут бороться за то, чтобы реформа продолжалась. И будут бороться за то, чтобы тупые решения не аннулировали те хорошие инициативы, которые были у нас. Единственный способ, да, нам выходить на улицу, да, бороться таким образом за свое право. Почему? Если, не дай бог, мы опустим руки, то в больницах будут умирать люди.
з такими управлінцями. Ну, ви знаєте, по логіці, якщо хтось руйнує державну систему охорони, то хтось має від цього вигравати. Ну, не лише ті, хто там беруть участь і мають свій куш в цьому, а да, ще й приватні структури, які зацікавлені в тому, щоб всі ці можливості перепали саме їм. Навколо діючих осіб є радниками люди, які є особами зацікавленими або у яких є конфлікт інтересів. Та, прошу, будь ласка. Смотрите, на самом деле вся группа Бахтеевой, она осталась в Украине работать. Вся группа Богатырёвой осталась в Украине и работает. Все старые схемы коррумпированного высасывания ресурсов из системы здравоохранения остались и работают, никуда не девались. А также у нас есть Российская Федерация рядом, которая, в общем-то, ничего не хочет и никакого успеха ни в одной системе. Система здравоохранения в Украине – самая быстрая система реформ, которая движется к своему успеху. И я думаю, все те, которые ненавидят Украину и ничего хорошего не хотят, делают максимум, чтобы этот успех не состоялся. И, конечно же, и коррупционеры, и политтехнологи, которые работают на Российскую Федерацию, заинтересованы в том, чтобы это все развалилось, и корыто опять работало только на коррумпированные кланы. І я не можу не запитати, просто зараз згадала, що якщо щось відбувається не так, всі шишки летять саме на пані Супрун. А яку вона зараз функцію виконує? І чи дійсно пані Супрун зараз якось впливає на ці процеси? І як саме, якщо ви знаєте, звісно? Я думаю, самую важную роль, которую сыграла Ульяна Супрун в истории развития медицины Украины, номер один, она тот человек, который вообще запустил и защитил реформу, раз, защитил все лучшие инициативы, которые были реализованы в области здравоохранения. И последний очень важный норматив, который появился в нашей системе управления, она стала стандартом, каким должен быть министр, который может приводить к успеху. И, к сожалению, все те, которые придут после, если они не соответствуют стандарту, они очень быстро будут уходить. Очень важно, что у нас вообще в этом государственном управлении появился такой натуральный пример управленца, идеологически правильного человека с правильными ценностями, который туда приходил не зарабатывать, а помогать. И, конечно же, в любом случае украинцы всегда будут тяготеть к такому управленцу и будут желать вернуть Ульяну Супрун на это место. Я вам дуже дякую за те, що пане Дмитрий, ви... Пане Дмитрий, я прошу, а можете от охарактеризувати от етап, в якому зараз перебуває українська медицина, так от влучно, як ви вмієте, кількома словами, і українцям, да, на кого надіятися? Знову лишається та форма, сам собі не допоможеш, то нічого... Сейчас, не хочеться продовжувати приказ. Сейчас, точно охарактеризувати. Это как человека, который находится в реанимации, его лишили кислорода. Так вот, вся система здравоохранения в 2019 году, в конце года, была лишена кислорода ресурсов. Второй важный компонент, которого лишили, это грамотный хирург в этой реанимационной, в котором его нет. А там просто политик, который ходит и очками светит, больше ничего не делает. И, конечно же, это все кома, просто кома. Но из нее есть выход. Первое, чтобы появился хирург, у которого есть руки, и которому ничего не мешает между ног. Второе. Верховный совет выполнил норму закона и наполнил ресурсами систему здравоохранения, а всем пациентам рекомендую следующее. Ни в коем случае, как бы сложно ни было, не опускайте руки. Жизнь в любом случае достойна того, чтобы за нее побороться. И не надо делегировать свою жизнь каким-то идиотам. Нам придется приложить усилия, чтобы в будущем было легче и проще, и особенно для своих детей. Ну, тепер дякуємо дійсно вам, пане Дмитре, за те, що трішки підвідкрили оцю завісу, не знаю, таємничості, позитиву такого необґрунтованого і показали реалії того, що відбувається в системі охорони здоров'я. Дмитро Шерембей, співзасновник організації «Пацієнти України», був з таким, знаєте, емоційним, але звітом реальної ситуації, окрім того, що ми чуємо по утрам, по ранках, я перепрошую, в наших звітах.